раніше там збирали документи, могли там під руку взяти, вивезти до участку. А зараз, в 2023 році, вони зразу починали виламувати руки, забрасувати в ворони чи в автобуси, привозити на участки. Вони демонізовують будь-яких спротивів, вони називаються нацизмом, т.д. і т.п., щоб люди боялися, вони вішають оці ярлики терористів, що це терористична діяльність, це загроза власній безпеці. Навіть за жовто-синій манікюр ти будеш затримана, за жовту синю резинку для волосся ти будеш затримана.